Франкова поезія велична, сильна. Вона не легка до прочитання, зате спонукає до вдумливості. Гнів – це огонь. Чим більше дров кладеш, тим ярче полум'я лютує ясне. А перестань докидувати дров, як стій загасне. Як моряки в час бурі все з судна у море мечуть, щоб судно влегшити. А стихне буря, жаль їм стане страт, почнуть тужити. Так і гнівний у лютому розпалі не тямить, що здорове, що боляче. А гнів мене, згадавши, що накоїв, запізно плаче. Творчість Франка у світовому аспекті унікальна не тільки кількістю написаних творів, але і різноплановими творами. Асока, цар премудрий, милосердний, до ради царської звик був просити пустинників, аскетів, богомільців і пильно слухав, що вони казали. Та се не в смак було його міністрам, дорадникам, вельможам, генералам сидіти поруч старців у лахмітті і стали нарікати на царя. Одного дня поклав він перед ними дві скриньки. Перша щиро золота, ясніла від каміння дорогого, друга ж була звичайна, дерев'яна, і шпуги позаливані смолою. І мовив цар: «Мої міністри любі, котра з оцих скриньок вартніша буде?» І одноголосно сказали всі: «А вже ж вартніша сяє золота? Як можна царю навіть прирівняти до тої позасмоляної скриньки?» То цар велів скриньки повідчиняти. І глянь, у золотій лежало стерво, гидке, вонюче, так, що мимоволі усякий аж ухопився за ніс. А в смоляній лежали гарні перли, і пахощі, і дороге каміння безмірної ціни. І дивувались міністри, генерали та вельможі, а цар сказав до них: «Ну, що ж тепер, чи справді скринька золота вартніша?» І строго глянувши на них, сказав: «Ця скринька золота – все ви, панове, наверх коштовна, гарна та блискуча, внутрі ж у вас незгоди, гниль і зрада. А ся засмолена – все ті аскети, ті жебраки, старці та богомільці, що з верхньої краси давно зреклися, зате з душі своєї гнів і зависть і пристрасть випололи, наче хопту, а досвідом і розмислом глибоким свій ум неначе сонце прояснили. Та ось вам, золоті скриньки, наука, не надто гордувати смоляними, поки не бачили тих пахощів, перел, клейнотів, що є в них укриті». Одна з головних франкових ідей в тому, що правдивий, живий чоловік, людська одиниця, є найбільшою коштовністю на землі, бо вона носій духу. Так про Івана Франка сказав поет Дмитро Павличко. «Земле, моя всеплодючая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, щоб в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі стрясать, громовую дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть. Сили рукам дай, щоб пута ламати, ясність думкам, в серці кривди влучать. Дай працювати, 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 в праці сконать».